Всім добрий день, шановні підписники та всі, хто переглядає мій канал. Приїхав я сьогодні на город, приїхав сіяти вручну ячмінь 10 соток, і після чого забороную його борінками легкими. Вчора ось дозасіяли мені трактором також 10 соток ячмінь з люцерною. Трактором Донфенгом і сівалкою, переробленою з ЗТ-3.6 одним бункером. Зараз каткуємо. Заїхали ось допокаткуємо його ручним катком. Затрамбуємо. І будемо вже чекати сходів на даному кусочку. От. Це зараз будемо їхати, докаткуємо, будемо їхати на другий кусочок. А, тут ще перед посівом пройшов фрезою один раз, от, яке воно вийшло. І так само на тому кусочку, другому, теж пройшов фрезою. Там зараз будемо руками сіяти тільки один ячмінь. Зараз поїдемо, покажу. Приїхав, хлопці, на другий участок, 10 соток. Вчора я фрезував тут. Бачите, яка реля вийшлася. Вирівняв, посередині була трохи борозна. Зарівняло все. Перебило ось до підмежею, трохи тут з трави брили. Ось, бачите, яка була реля. Довідніше. А яка стала? Буду зараз сіяти ячмінь вручну, розкидати. Побачите, як це все буде. От так, починаємо розкидати вручну зерно. Двох зайняли, по ширині 12 метрів тут, і все, і кидаємо. Все, досіяли ми даний кусочок, зерно. Йдемо зараз до тракторця, будемо чіпляти легкі борони з навіскою, з начіпною рамкою, і скородити це все, загортати зерно в землю, побачимо, що вийде. Боронуємо, хлопці, ячмінь, четвертою понижуємо. У нас борінка. Все. Все, нормально. Так, бачите, тут зверху зерно. Тут ми все чітко загортаємо. Зерна майже зверху немає. Там де не де. Ну це таке. Ерунда. Руками сіяно тут. Висів більше, як сівником. Нормально буде.
хлопці завершили перенувати ось до останній прохід. Трактор йде. Так дуже добре вийшло. Після цього зараз я закаткую все каточком. Зараз покажу, яким я каткував той кусочок. Зараз ще цей закаткую зверху. Такий каточок зроблений. Доволі така масивна штука, важкий. Тут небагато, 10 соток можна затягнути руками, нічого страшного немає. Мені якби ще один такий, я б собі зробив би два штуки, щоб цей навісне до тракторика і тракториком каткував би. А так один замало, бо вузький. Якби два було б дуже добре. І все, закаткуємо. Все, посів на цьому завершений. Будемо вже чекати сходів даного ячменю. Сьогодні на календарі у нас 30 березня 2020 року. Посіяли ми ячмень. Все. Приїхав трактор останній раз вже на виїзд. У мене все. Всім гарного дня. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.